Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо криміногенну ситуацію у Дніпропетровській області. З нами заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Карпенко. Сергій Карпенко – заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Має дві вищі освіти. За фахом – юрист і магістр державного управління. В органах місцевого самоврядування працює з початку 2000-х років. У 2006-2008 роках – заступник міського голови Дніпра. До 2021 року був президентом благодійного фонду. Хобі – читання, подорожі. Сергію Руслановичу, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви у нас тут вперше, я сподіваюся, не в останнє. Сергію Руслановичу, я хотів би почати нашу розмову з такого загального питання стосовно вашої посади. В обласній державній адміністрації ви куруєте правоохоронні органи. В принципі, от цю посаду, яку займали у минулі роки, певні люди називали навіть сірими кардиналами влади нашої Дніпровської, Дніпропетровської. От ви безпосередньо на цій посаді з початку 2021 року. Чим займаєтесь на практиці? Ну, по-перше, я також вас вітаю, Андрію. По-друге, в мене є сіренький костюм та ще є сіренькі краватці. Це найбільше, що в мене є сірого в цій ситуації. Стосовно взаємодії з правоохоронними органами, це традиція. Традиція, коли президентська вертикаль влади координувала зусилля усіх правоохоронних органів стосовно ситуації на конкретній території. В нашому випадку це Дніпропетровська область. І від цієї координації в багатьом залежить і ефективність роботи цих органів. Да, ну от на практиці координація у чому полягає? Тобто ви зустрічаєтесь з керівниками МВС, СБУ, прокуратури. Як це відбувається от зсередини? Тобто півроку ви цим вже займаєтесь? Ну не півроку, ще немає чотирьох місяців, але це стандартна поточна робота, це ні фейерверки емоцій, це звичайна робота. Здебільшого ми спілкуємося з тих питань, які потребують, як я вже казав, координації або більш ширшого погляду на ті чи інші обставини. Наприклад, якщо ви пам'ятаєте, в нас була ситуація, коли поїзд Інтерсіті злетів з рею, і багато у цьому питанні було декілька моментів, які непокоїли нас в тому числі, тому що ми область, яка мережує з зоною бойових дій. Чи був це теракт, чи не був це теракт. Тому були залучені усі можливі силові та експертні установи для того, щоб з'ясувати. Є нам по цьому поводу чомусь піклуватись чи ні? Чи це якесь рядове явище? Ну, не рядове, да, не але рядове. Надзвичайна ситуація, ну, звичайно, да. Там щось з колією чи щось таке. У мене є таке враження, що це ряд якихось собитій, але я бачу, що цим займаються правоохоронні органи, ми тримаємо це на контролі. І я сподіваюся, що в зв'язку з тим, що тимчасова слідча комісія Верховної Ради теж приділяє цьому увагу, я сподіваюся, що найближчим часом ми поставимо крапку в цьому питанні. Так, от ви спілкуєтеся з головами обласними, я так розумію, і СБУ, і прокуратури, МВС. От чи не помічаєте, що між ними є якесь протистояння? Тобто, чи є воно? От ми згадуємо, скажімо, можливо, згадати часи навіть Радянського Союзу, коли було таке певне протистояння між відомством Щолокова, відомством Андропова, відповідно, да? МВС, КДБ. У нас зараз як це все нормально? Тобто знаходять керівники спільну мову, вони сідають у вас у кабінеті, ви п'єте чай, як це?
Ну, по-перше, коли був Радянський Союз, то поле для діяльності було значно вужче. Зараз поле для діяльності досить широке, і ми маємо декілька великих та спеціалізованих правоохоронних органів. Окрім Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ, в нас є ДБР, в нас є прокуратура, в нас є НАБУ, зараз в нас буде Служба економічної безпеки, та ще в нас є судова міліція і ще декілька підрозділів, які між собою повинні координуватися. Нема між ними конкуренції як такової нема, тому що законодавством чітко враховано, які межі вони повинні дотримуватись, і які сектори суспільного життя вони повинні аналізувати, захищати та робити профілактичні якісь заходи. Так, Сергію Росланововичу, я хотів би більш докладно обговорити одну із тем, що стосується криміногенної ситуації. Це, зокрема, проблема наркоманії. І якщо в цьому контексті говорити, то проблема наркоманії дитячої. От за статистикою, регіон наш, Дніпропетровщина, Дніпропетровська область, у лідерах з наркоманії, з дитячої наркоманії. Взагалі, як ви оцінюєте поширення, її масштаби і чому так? Чому ми такий антирейтинг фактично очолюємо, входимо в першу п'ятірку? Ну, на щастя, ми не очолюємо такий антирейтинг, тут я заперечую. Але це проблема суспільства в цілому. І, як ви розумієте, ніхто не ви, не я не хочемо, щоб наші діти або близькі родичі тим чи іншим чином були втягнуті в це. Тому що наркотична залежність – це завжди горе і для близьких, і для родини, і для людини, яка потерпає оцю пастку. Ну і для суспільства в цілому. І для суспільства в цілому, тому що, як то кажуть, людський капітал девальвує. Це нагальна проблема тому, що це люди зробили бізнесом. Бізнесом, який базується на крові, на сльозах, на погіршенні здоров'я, на вчиненні кримінальних проступків та кримінальних вчинків, а також не тільки кримінальних порушень, але й вбивств, крадіжок, зґвалтувань та вже тяжких злочинів. Тому я враховую, що ми не можемо не боротися з цим явищем. Але треба підходити досить вдумчиво та осмислено робити ті чи інші кроки і здебільшого спрямовувати на профілактику. Тому якщо те, що ми робимо зараз з обласною радою, це більш профілактика з малечку та й вище. Тому я вважаю, це дуже важливе, дуже важливий напрямок діяльності. Якщо говорити саме про дитячу наркоманію, знову ж таки, хотілося від вас почути, наскільки ця проблема поширена у нас в регіоні. Ну, причини можемо говорити також, їх, напевно, багато, да? Але основна – це все-таки якісь соціальні моменти, да? У сім'ї, всередині сім'ї, можливо, той колектив, який оточує дитину, школяра, підлітка, можливо, студента перших курсів. З березня поточного року ми активно втрутились в цю ситуацію, і зараз я можу сказати, що ми здебільшого її вже виправили. Ті явища, які були навколо шкіл, навколо дитячих садків, навколо професійно-технічних закладів, зараз, дякуючи спільним зусиллям і депутатського корпусу, і правоохоронних органів, ми значно покращили цю ситуацію. Стосовно майбутнього... Це за оці 3 місяці, так? Так, так. Угу. Тому що це була комплексна праця, це були зусилля спрямовані в одну мету, в одну точку різних органів і влади, і правоохоронних органів. Тому це дало ефект. Але я ще, вибачте, повторюся, найбільші мої сподівання залежать від профілактики цього. Тому що в родині, в шкільному колективі, серед близьких, серед друзів повинно бути чітке усвідомлення. Наркотики – це яд, наркотики – це путь в нікуди, наркотики – це
зло. Так, ну а профілактика на практиці, от ви сказали таке слово, це що? Це лекції, це семінари, це робота якась індивідуальна з тими ж дітьми, з тими ж підлітками, сім'ями. Якщо, от, ну, напевно, правоохоронці знають ті сім'ї, в яких є хоча б один член сім'ї, наркоман, який, ну, є у людини така проблема, да, яка створює відповідно проблеми для інших. От профілактика у чому має полягати? По-перше, це усвідомлення того, який це процес. Як виникає залежність, чому вона виникає, та які причини цього явища. Здебільшого це діти з сімей, в яких є якісь негаразди. Це питання ювенальної юстиції. Є питання в неповних сім'ях. Є питання у якихось закладах, типу будиночків сиріт. Є питання вуличної преступності. Тому ми бачимо усі ці точки, і усі ці точки ми стараємося впливати. Ефект залежить від того, наскільки суспільство нас підтримує, наскільки нас підтримує родини, наскільки нас підтримують ті неравнодушні громадяни, які бачать, як, ну, якщо якась людина пропонує дітлахам щось скуштувати або щось спробувати, щоб ці люди також якось реагували. Це не цукерка явно. Це не цукерки, yes. Це не цукерки. Так, ну от, Сергій Розкланович, можливо, я дещо повторюся, але хотілося б все-таки от більш конкретно почути саме про ті методи боротьби і профілактики, про які ви говорите. По-перше, нами розроблена програма, затверджена спільним розпорядженням голови Дніпропетровської обласної адміністрації та голови облради стосовно плану заходів, які до 2025 року повинні бути вжиті для того, щоб ця проблема перестала нас турбувати або знійшла на якийсь статистичний мінімум. Тому впровадження цих заходів і надасть нам стабільну, як то кажуть зараз, sustainable процедуру виходу з цієї проблеми. Сергію Розхлановичу, окремо стоїть таке питання у контексті проблеми наркоманії, дитячої наркоманії, як питання так званих закладок і закладчиків. От останні, я не знаю, можливо, пару років ми бачимо у всякому випадку по Дніпру, по нашому місту, оскільки я проживаю, да, по області, чесно кажучи, не знаю, наскільки поширена така проблема, але, напевне, вона є, що будівлі обмальовані відповідної реклами відповідних телеграм-каналів. От буквально нещодавний приклад, я особисто бачив, на тому тижні пам'ятник, який охороняється державою, охороняється органами місцевого самоврядування, пам'ятник 152-ї дивізії у нас на Червоному камні, обмалювали відповідною рекламою відповідного телеграм-каналу, тобто пропонують наркотики. От як ви оцінюєте рівень поширення цієї проблеми і як з нею боротися? Як ви знаєте, два місяці тому в нашій області, в Дніпропетровську, був ліквідований завод по виробництву амфетамін. Якщо ми маємо тут виробництво, то є, мабуть, і дистриб'ютори. А у дистриб'юторів є, мабуть, якісь агенти, яких ми бачимо, коли він щось там закапує, але кудись тулить за якусь там почтову скриньку. Це питання до суспільства в цілому, тому що більшість сигналів, які приходять у правоохоронні органи, приходять від неравнодушних громадян, які бачать, що хтось щось поклав, заклав і інше. Але це питання до суспільства в цілому, тому що здебільшого це роблять люди, які кажуть, що нам пообіцяли гроші, нам пообіцяли якісь ще позитивчики, в тому числі у вигляді цих інгредієнтів, які вони пакують.
До речі, стосовно грошей, таку невелику таємницю відкрию, ми перед ефіром говорили, от скільки може заробити людина? Я не хочу рекламувати цю діяльність. Так, я розумію, але тим не менше, все-таки слід у цьому контексті сказати, це можливо трохи більше, ніж людина, яка працює на заводі, але має усвідомлювати, яку з одного боку шкоду суспільству робить, а з іншого боку це заграти. Так, це кримінальна відповідальність, так. Це для багатьох людей, які включені в цей процес, вони вважають, що це легкі гроші, але ви абсолютно справедливо сказали, це кримінальна відповідальність. Сергій Русланович, ви згадали про те, що між головою обласної ради, між головою обласної державної адміністрації, відповідно, Миколою Лукашуком, Валентином Різніченко, був підписане спільне таке розпорядження стосовно боротьби з цією проблемою. Я хотів би дещо докладніше поговорити про це в контексті того, що також створено координаційну раду. Так. Так, з протидії цьому лиху, ви є співголовою. Хто увійшов до цього органу? Що це за орган? Як виникла ідея його створення? Співголовою цього координаційного органу є Кашляк Михайло Анатолійович. Голова профільної депутатської комісії. Так. Я є його співголовою. В цю раду увійшли керівники правоохоронних органів, керівники депутатських комісій, деякі суспільні організації та відповідні фахівці, які забезпечують функціонування цієї координаційної ради. І це постійно діючий орган, який розглядає усі нагальні питання, які будуть стосуватись виконання цієї програми, яка затверджена спільним розпорядженням. Власне, якщо координаційна рада створена, це було весною 2021 року. З вашої точки зору, чому такого органу не було до цього? Адже ми з самого початку нашої передачі сказали, що Дніпропетровщина, на жаль, не на першій сторінці, але входить в п'ятірку тих регіонів, де ця проблема наркоманії є найбільш поширеною. Я так розумію, в зв'язку з тим, що відбулися у минулому році вибори і прийшли нові депутати, для яких це не пустий звук ситуація з наркоманією на території нашої області, які виступають за здоровий образ життя, за те, щоб діти приділяли більше уваги спорту, здоровому образу життя та розвитку, ніж цьому лиху. Тому це питання було піднято. А ми зі свого боку, як орган державної влади, ми підтримали. Тому що такі здорові ініціативи ми в подальшому будемо підтримувати. А до речі, чи є у вас інформація? Подібні органи у інших регіонах нашої держави є? Чи ми у цьому разі стали в певному сенсі лідерами? Тобто вперше було таке створено? Я, може це занадто гордість, але я вважаю, що ми, як завжди, перші. Як завжди, перші. Так, будемо сподіватися. Давайте безпосередньо про Раду поговоримо. Ми сказали, хто до неї увійшов. А яка мета така глобальна? Глобальна, мабуть, це подолання наркоманії. Це зрозуміло, да? Або мінімізація, як ви сказали, до статистичної. Профілактика, так. Які цілі безпосередньо ви ставите у своїй діяльності? По-перше, викорінення цього явища якомога більше. По-друге, недопущення у майбутньому. І по-третє, широке інформування суспільства про те, що це таке, які наслідки та яким чином суспільство може не допускати того, щоб це росло. Сергій Русланович, ви згадали про документ, про спільне розпорядження голів обласної ради облдержадміністрації. Я так скажу, що я передивлявся його, але, можливо, я навіть впевнений, що далеко не всі наші глядачі його читали чи знають про цей документ. Про що він, про що йдеться, і знову ж таки, які там основні пункти зазначені? Це досить великий документ, тому що він описує завдання до 2025 року. Це перелік заходів з відповідальними особами, з тими цілями, які ці заходи повинні досягати. Тому, якщо в когось є бажання,
то це є і на сайті обласної ради, і на сайті обласної державної адміністрації. А зі свого боку, якщо в когось виникнуть питання, то завжди ми відкриті для цього. Ну, можливо, назвете одну, дві, три, там, короткострокові чи середньострокові. Якби я взяв з собою, я б вам назвав, але... Так, ну, тобто люди, якщо це цікаво, ми можемо, знову ж таки, і багато сайтів, до речі, писали про це. Я не знаю, чи давали відповідний лінк, відповідне посилання на розпорядження. Я скажу про наш сайт, коли ми висвітлювали цю тему, є відповідна гіперсилка, тобто люди можуть пройти, прочитати цей документ, що, коли, де і як. Сергій Русланович, стосовно ще координаційної ради, я хотів вас питати. Які кроки, як координувати між собою? Ви сказали, що різні громадські організації входять, депутатський корпус, правоохоронці. Як вони будуть на практиці координувати свою діяльність в рамках роботи координаційної ради? Знову ж таки, вона зустрічається, я так розумію, раз на місяць? Yes. Раз на місяць, так, да. І це тільки в рамках неї, чи у цей період, в який ви не зустрічаєтесь, якась координація з правоохоронцями відбувається, з громадськими? Безумовно. По-перше, усі ці засідання – це здебільшого підведення ітогів та постанова наступних кроків в рамках тих завдань, які вже є в цій програмі. По-друге, під протокольне доручення усі керівники, які задіяні в тій чи іншій стадії виконання цієї програми, вони отримують спрямування туди, де є якісь питання або є якісь проблеми, і з конкретними сроками, з конкретними ресурсами, які для цього повинні бути задіяні, та з конкретними результатами, яких повинно бути досягнуто. Тому це не ритуальне засідання, це засідання цілком робоче. Тому я вважаю, що цей орган буде працювати, доки ми не впевнимося, що програма працює. І без нашої участі усі органи виконують необхідні, вже скоординовані дії. І тоді Координаційна рада може перейти в режим стендбай. Да. Ну, бажаємо вам успіхів у цій діяльності. Хотів би запитати ще стосовно соціального проєкту, який стартував паралельно з діяльністю Координаційної ради. Називається «Скажи наркотикам ні». Це представники громадськості також ініціювали. Голова комісії це ініціював, Михайло Кошляк. Чи будуть представники органів влади, до вас питання як до заступника голови обласної адміністрації, чи будуть якось долучатися, якось сприяти, чи робота Координаційної ради буде йти паралельно, а соціальний проєкт паралельно? Це зовсім не протиріччя. Тому, хоч це суспільна ініціатива, хоч це громадська участь в дебільшому, але ті можливості, які є в державній адміністрації, стосовно соціальної реклами, стосовно розповсюдження інформації про діяльність, стосовно опрацювання цих меседжів в тій площині, на яку ми можемо впливати або до якої можемо дотягнутися, це завжди буде так. Так, тобто це організаційна підтримка, я так розумію, так. Якщо до вас будуть відповідні звернення. Сергій Русланович, ви називали таку дату, як 2025 рік. Так. Ну, є стандартно, в принципі, якщо це спільне розпорядження, але якщо приймаються програми, вони зазвичай десь на 5 років приймаються. Так. Це в міській раді, в обласній, обласна влада також певні програми. Якщо спробувати подивитися сьогодні з 2021-го, 2025 рік. За підсумками того розпорядження і виконання тих кроків, які там зазначені, на який такий глобальний результат ми можемо чекати? Я не хочу бути або показатись мрійником, але я сподіваюся, що ми викорінимо це явище на території нашої області. Я сподіваюся, що ті заходи, які ми опрацьовуємо зараз та будемо опрацьовувати протягом програми, вони дадуть в тому числі якусь вакцину, як це зараз модно казати, і
запобіжник, щоб це явище зникло. І може, я мрійник, але я цього хочу. До речі, от я планував дещо раніше задати питання, але у нас так пішла розмова стосовно координаційної ради, і тим не менш не можу його обійти. От тема нашої розмови, як зазначена, як криміногенна ситуація у Дніпропетровській області, ми приділили більше уваги саме проблемі наркоманії, зокрема дитячої наркоманії. От який вплив цього лиха, цього явища, який ви сподіваєтесь, що буде викорінений або хоча б мінімізований, у нашому регіоні. Який вплив на загальну криміногенну ситуацію і як це відображається? На щастя, вплив зараз не такий значний, як могло би бути. Але ми б не приділяли цьому увагу, якби його не було зовсім. Тому питання наркоманії серед дітлахів, серед школярів, серед студентів – це питання майбутнього. Якщо ми не будемо це обрізати зараз, якщо ми не будемо це коригувати зараз, це стане значною проблемою у майбутньому. Наркоман, який став на цей путь, це здебільшого людина, яка спрямована в кримінальний світ. На жаль. Тому це підсилення цього сектору суспільного життя, на жаль. Це нові проблеми, з якими прийдеться боротися. А кримінальний світ, от що ви маєте в даному випадку на увазі? Тобто людина, в принципі, втратить себе як особистість, якщо цю проблему не подолати? Чи, скажімо, вона може бути втягнута, стане тим же закладчиком, чи тим же, як то кажуть, куратором цього напрямку, якщо все ж таки його не вдасться викорінити докорінно, вибачаю за таку тавтологію? Ви ж знаєте, що згідно висновкам фахівців, людина, яка почала вживати наркотики, це дуже важко з цього шляху звернути і повернути назад. Тому здебільшого це джерело майбутніх проблем. Тому краще і дешевше, і значно ефективніше робити це профілактично, ніж боротися потім. Тому я вважаю, що кримінальну діяльність, злочинність викорінити зовсім неможливо. Це доведено багатьма дослідженнями. Але тримати її на досить низькому рівні – це цілком можливо. Для цих цілей ми координуємо зусилля усіх правоохоронних органів і спрямовуємо туди, де з'явилися проблеми. Що ж, я бажаю успіхів у вашій діяльності. Дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Сергій Карпенко. На все добре.